Сільвіо Берлусконі передумав. Лідер партії «Народ свободи» не висуватиме свою кандидатуру на парламентських виборах в Італії 2013 року. Політик зазначив, що поступається своїми політичними амбіціями заради майбутнього Італії. Пересічні італійці лише пораділи. Нарешті ми дуже щасливі. Принаймні Берлусконі чесно зробив крок назад. І це добре і для Італії, і для Європи, для усіх. Я не впевнений, що Берлусконі зробив це заради Італії. Я просто думаю, що його політична кар'єра добігла кінця. Берлусконі також зазначив, що зі своїм політичним наступником партія визначиться тільки після праймерізу. А станеться це не раніше 16 грудня. Сільвіо Берлусконі пішов у відставку через політичну кризу. Новий італійський уряд очолив економіст Маріо Монті.